запитати, це що, жінки можуть робити таке з чоловіками, такі дива? В тому числі, в першу чергу. Про це ми теж сьогодні будемо говорити у рамках нашого проєкту. Прошу. Ігор Мосійчук, народний депутат України від радикальної партії Олега Ляшка, гість нашого проєкту, проєкту «Откровення». Вітаю вас, шановні телеглядачі, і мої вітання вам, пане Ігорю. Мої вітання вам, вітання глядачам. На «Откровення» налаштовані? Абсолютно, я завжди намагаюся бути відвертим. Але якщо відверто, то є пропозиція в рамках нашого проєкту все-таки говорити не про ваші політичні погляди, тому що як політика Ігоря Мосійчука знають всі, ви зірка всіх телеекранів, всіх каналів. Давайте поговоримо про ваш шлях у політику. А цей шлях був непростий, він був тернистий. Ну і, звісно, про ваше особисте, тому що за прізвищами народних депутатів здебільшого знають всі. А от життєпис, я вважаю, що варто на цьому зосередитись. Ну, але передусім, пане Ігорю, хотілося б спитати наступне, або перше. Ви себе знайшли у цій політичній силі? Так, знайшов і намагаюся внести, знаєте, той мейнстрім в діяльність партії, який би відповідав і моїм поглядам, і життєвим, і ідеологічним. До речі, з лідером партії, з Олегом Ляшком, досить просто, тому що погляди-то в нас практично і були однакові. Шлях трохи, звичайно, різний був. Ну, у кожного свій шлях, дорога, як казав поет. Так, радикальна партія, вона і не молода з одного боку, але серйозна її розбудова почалася всього 3 роки тому, після початку війни на Сході, і все будувалося з коліс, як і партія. І партія серйозно займалася і волонтерством. Багато хто з активістів, як і я, приймав участь в бойових діях на Сході, захищаючи Україну. Тому люди різні. Ну, знаєте, однаковими люди бувають виключно на цвинтарі, тому рівними. Тому тут дуже, якби, робота з людьми, кадрова робота, це надзвичайно важливо, а ще найбільш важливо – це об'єднати людей метою, ідеєю, яка буде цю спільноту, в даному випадку політичну партію, єднати і вести до якихось політичних досягнень. Ну, ви себе комфортно почуваєте у цій політичній силі? Я себе почуваю комфортно і зі мною себе почуваю комфортно, ну, принаймні, хотілося б вірити в це, майже 100% членства партії. Як ви познайомилися з Олегом Ляшком? Це була якась спільна політична діяльність? Ні, чи випадковість, я познайомився з Олегом Ляшком, знаходячись в тюремній камері Лук'янівського СІЗО по телефону. Це тоді, коли ви там перебували після Васильківської справи? Так, у справі, коли я був політв'язним у справі васильківських терористів, 2,5 роки утримувався у в'язниці. Хочу сказати, що я повністю був виправданий судом, а не просто звільнений парламентом. І я спілкувався зі своїм товаришем, якого я називаю братом і колегою по фракції Андрієм Лозовим, і він мене таким чином по телефону вперше познайомив з Олегом Ляшком. А це правда, кажуть, що ви є один із спонсорів цієї політичної сили? Ну, це значно перебільшення. В момент виборів в мене були можливості, і я підтримав партію, як підтримую зараз, ну, які є такі можливості.
Тому казати, що я один з спонсорів, ну, в якійсь частині, можливо. А якщо відверто, де ви встигли заробити? Ну, все у цих політичному процесі, у вирі політичних подій? Все дуже просто. Я займався сільським господарством ще з буремних 90-х і займався вирощуванням свиней на Полтавщині і обробітком землі. Пізніше тут вже на Київщині, на Васильківщині, мого товариша є одне з найбільших сільськогосподарських підприємств по вирощуванню грибів шампіньйонів, я з ним працював. Врешті-решт, там працювали мої кошти, я йому їх довіряв. Але після обрання народним депутатом я попросив все мені повернути, все задекларовано і все знаходиться в декларації. Ну от що стосується знайомства з Олегом Ляшком, зрозуміло, як це відбулося. А от як ви знайшли своє сімейне щастя? Ну, в один із осінніх днів 2014 року, ще в часі виборчої кампанії, коли ще ніхто не знав, ну, що партія там пройде на виборах, що я буду обраний народним депутатом, відпочиваючи з своїми друзями Марком Гресем і Ярославою Пугачовою, ми в одному із закладів були, я познайомився там із своєю нинішньою дружиною Владою, і з того часу вже минуло 3 роки, і ми побралися. Це ваш третій шлюб? Це мій третій шлюб, і я маю 2 дітей від попередніх шлюбів, доньку Христинку і сина Святослава. Я хочу сказати, в мене з колишніми жінками дуже нормальні, теплі і рівні стосунки. Абсолютно нема ніякого протистояння чи ще чогось. Ми спілкуємося, вони навіть спілкуються з моєю нинішньою дружиною, діти бувають у мене постійно вдома. Виходить, що попередня сім'я, як кажуть, ну, дала тріщину, були проблеми? І на момент знайомства з дружиною Володою я був розлучений вже. Я не хотів би обговорювати причини розлучення. Ну, це вже деталі. Та, але я був, по-різно буває в житті. На той момент я хотів би сказати, бо дехто починає тут розповідати, що кинув заради молодої там і тому подібне, я хочу сказати, всі 3 мої дружини одного віку і одного року народження. Вони всі на 10 років молодші від мене. Ну, слухайте, пане Ігорю, ну як вам вдається так добирати? Ну, так от, своїх дружин. Так життя сказало. І ще раз кажу, абсолютно і з ними я знайомився в той час, коли був з попередніми вже розлучений. А от ви кажете, склалися дружні стосунки, і це, в принципі, хороша, нормальна ситуація, оскільки там діти. Хто спрацював на високому рівні як дипломат у цій ситуації? Моя нинішня дружина Влада. Ну, справжній дипломат, мудра жінка. Так. Ваші діти були на вашому весіллі? Ні, дітей на весіллі не було, але вони бувають у нас вдома постійно, вони з Владою постійно спілкуються. Христина з нами інколи відпочивати їздить. Святослав у вільний від занять час, а його в нього дуже мало, тому що він навчається в військовому інституті Київського державного університету і живе в казармі наразі, приїжджає до нас. Спілкування на рівні дітей. А як відбувається спілкування на рівні дружин? Ну, воно не відбувається. Вони не чубляться?
вони ніколи не чубились, але ну і не товаришують в тому розумінні. Просто нормальне людське спілкування при необхідності. Ваші діти, чим вони захоплюються, чим займаються? Мій син, ви втручаєтесь у виховний процес? Намагаюсь. Значить, мій син Святослав Ігорович, як я вже казав, він закінчив військовий ліцей імені Богуна, зараз навчається в військовому інституті, обрав кар'єру військового, хоче захищати Україну. Він захоплюється історією, захоплюється пошуковою справою, археологічною справою. Моя донька Христина Ігорівна навчається в звичайній київській школі на Троєщині, самій звичайній. Вона захоплюється танцями, ходить на танці, захоплюється тваринами. В неї маленька собачка є, чихуахуа, до речі. Дехто каже, що чихуахуа погані собаки там чи цей. Я хочу сказати, абсолютно нормальні. Коли мене СБУ арештовувало, то ця маленька чихуахуа в 2010 році, 11-му, покусала так альфівця, що того в лікарню возив. Чесно кажучи, я люблю також дуже собак. У мене в Христинки живе чихуахуа, їй 9 років, вона жива, коли ще ми разом жили. А в мене зараз вдома також дві собаки, це конокорсе і маламут. Я вважаю собак останніми ангелами на землі. І я вважаю, що ми, автори законопроєктів, і підтримували активно про захист тварин, собак. І за покарання за жорстоке поводження і тому подібне. У мене були за життя собаки, це дуже вірні друзі, є зараз. І я просто їх люблю, я ними захоплююсь. Після тієї ситуації, яка відбулася у Верховній Раді, коли з вас зняли недоторканність, арештували, через деякий час ви з'явилися в кулуарах абсолютно іншою людиною, неопізнаною. Що вплинуло? Чи це дієти? Чи оте голодування, яке ви оголосили у в'язниці? Чи, можливо, жінки? Перш за все, звичайно, це вплив моєї дружини Влади. Це хвороба, це наслідки непродуманого голодування, катування, яких я зазнав. До речі, в мене є експертиза, якою визначено, що щодо мене було застосовано катування шляхом ненадання медичної допомоги. Я пишу зараз про це книгу все, де детально розповім всі обставини, все, як це відбулося. Багатьох цікавить, як можна схуднути на 116 кілограмів. Аж на 116? Так, за такий термін короткий. От я розповім все. Там дехто з колег-опонентів починає про резекції розповідати, шлунку. То мій лікар сказав, що це в цієї колеги резекція мізків. Основні якісь головні аспекти, от проанонсуйте. Прочитайте. Коли є така нагода. Прочитайте. Я працюю зараз. Розбирає інтерес. Я розумію, але тоді не цікаво буде читати книгу. Одне з видавництв. Це за умови, якщо ви подаруєте. Обов'язково. Одне з відомих видавництв запропонувало написати книгу саме на цю тематику. Я зараз її готую. Це, до речі, буде частина великої книги, яку я пишу вже досить тривалий час. Називається вона «Сповідь терориста». Якраз на тему, як з тюремної камери, з політв'язня режиму Януковича стати народним депутатом України. І все ж таки 116 кілограм. Скільки часу знадобилося? 8 місяців. І це титанічна робота, напевне? Звичайно. Але тут і здоров'я. На шкоду здоров'ю? Так, тому що це мав бути довший процес, але в зв'язку з хворобою
цей процес прискорився. Прискорився, але це було під наглядом лікарів? Певний момент – ні, я ж кажу щодо катувань, а потім в інституті Шалімова, я дуже щиро дякую директору інституту, своєму товаришу, людині з золотими руками, Олександру Юрійовичу Усенко, який приділив скільки мені часу. На жаль, мені було дійсно дуже погано. Я, щоб ви розуміли, 4 рази загально втрачав свідомість. 1 раз в тюремній камері, 3 вже в інституті в самому. От. Але мені вдалося все це пройти, дякуючи Олександру Юрійовичу і іншим лікарям. Я перед вами. Ну, дуже приємно. А от роль влади у цьому процесі? Це було, окрім лікарів, теж під її наглядом? Звичайно. Вона ночувала в палаті зі мною. Вона допомагала дієту утримувати. Вона слідкувала за мною. Ну, дуже багато моментів. Ну, а зараз пальчиком не киває? Киває. Якщо ви десь робите відступ від дієти? Киває дуже суворо. От вчора... Там у нас була річниця якраз весілля, і вона там розповідала мені, що можна, а що ні. Ну, але ж спокуса. Як з нею боротися? Доводиться. І боремося. А, до речі, вам подобається, як готує ваша дружина? Ну, я вам скажу чесно, подобається, але через постійну зайнятість і величезну кількість роз'їздів досить рідко вдається харчуватись вдома. Як правило, це в пленарні дні, коли зранку, ввечері, да, тут на місці в Києві, або там на вихідні, коли дуже рідкі вихідні виділяю собі, а так. Ви ж, мабуть, слідкуєте. Полтавщина, Тернопільщина, Франківщина, Львівщина. Дуже багато закордонні відрядження, дуже багато доводиться подорожувати. Як ви почуваєтесь зараз? Значно краще. Але це ще один момент, те, що ви казали стосовно дружини. 99% відряджень я подорожую з нею через стан здоров'я, тому що вона слідкує за мною і так далі. Але це подорож уже за власний кошт? Ну, звичайно, звичайно. Я вам скажу... Ну, ви знаєте, журналісти такі, що вони можуть підмітити цей нюанс. Я вам скажу так. Окрім коштів, які виплачує парламент на депутатську діяльність, які, ну, насправді для цих подорожей безкінечних мізерні, ну, 20 тисяч гривень для того, щоб об'їхати країну, ну, і так далі. Всі інші кошти – це виключно, або партія допомагає, якщо в партійних справах, або особисті. Ну, але це не лише подорожі, робочі поїздки, це робочі парламентські поїздки. Да. У неї така можливість є? Так, у неї є така можливість. Вона не прив'язана до роботи? Ну, влада, насправді, офіцер міліції, в званні старшого лейтенанта, але вона пішла у відставку. Наразі також трохи хворіла, проходила лікування. І зараз вона розглядає пропозиції від декількох іноземних фірм, щоб бути юристом, який представлятиме ці фірми в Україні. А вона юрист за фахом? Ну, звичайно, є старший лейтенант міліції, вона закінчила 2 вищих навчальних заклади невідмінно саме як юрист. Вона киянка? Вона одеситка, але довгий час вже мешкає в Києві. І у тих процесах, пов'язаних з правоохоронними органами, з Генеральною прокуратурою. Вона теж долучалася? Звичайно, вона долучалася і вона мене підтримувала, допомагала. Хоча, звичайно, основну роль зіграли мої захисники. Це Андрій Мамалига, Оксана Мельник і Леонід Сіваков. Але й влада долучалась, помічники долучались. Я хотів би 2 слова сказати. Щоб глядачі знали, стосовно особи,
яка спровокувала і фабрикувала ці всі нібито докази, порушено зараз кримінальне провадження. Ця особа мене після цього, вже після мого звільнення, мене шантажувала. Це все задокументовано Національною поліцією і наразі проходить слідство. Тому коли хтось говорить, що там на Мосійчука не вносять подання і тому подібне, хочу запевнити, що подання на мене зараз не вносити немає за що, тому що я маю а. експертизи, б. окреме провадження стосовно особи, яка фігурує в матеріалах справи і була заявником. Ну а цей період, коли ви перебували під слідством, з моральної точки зору, ви знаєте, як ви пережили? Ви знаєте, що ви думали в ту хвилину, коли прямо під куполом вас арештували? Я вам скажу чесно, що... Хоча для вас це вже було, скажімо, третій арешт. Дивіться, я вам розповім наступне. Зранку 17 вересня, коли це все трапилось, 15-го року, до мене підійшов мій колега по парламенту і по правоохоронному комітету Ігор Котвіцький і попередив мене про те, що має відбутися. Не про суть справи, а взагалі про факт, який має відбутись. У мене був дуже простий вибір. Попередили, я перепрошую, з тим, що ви могли покинути Україну, я так розумію. Так, у мене був дуже простий вибір. Я міг спокійно сісти, поїхати в аеропорт і покинути Україну. Або залишитись і боротись, чекати все. Я вибрав другий шлях, я ніколи не тікав ні від чого по своєму життю. І, власне, я залишився і боровся від початку до кінця. Я дуже вдячний і своїм рідним, і близьким, і владі перш за все. А перш за все, звичайно, своїй нашій команді залізній, Олегу Валерійовичу Ляшку, Андрію Лозовому, Олегу Купрієнку, іншим колегам народним, Сергію Рибалки, іншим народним депутатам, які мене підтримували, які займались. До речі, дуже цікава деталь. Наскільки тоді був парламент введений в стан шоку, тому що це відео... Маєте на увазі цими поданнями? Ні. Дивіться, там же чи було... саме ваша ситуація? Саме в моєї ситуації. Перед тим, як вийшов на трибуну Шокін і почав показувати це сфальшоване відео, перед цим доповідав міністр внутрішніх справ Аваков і демонстрував також відео щодо трагічних подій під парламентом, коли загинуло 4 нацгвардійця. Звичайно, парламент був в шокі, коли летіла ця граната, гинули люди, все. І тут демонструють інше відео, яке, по суті, накладається на це все. І парламент був в шокі. Я хочу сказати, що деякі народні депутати, такі як В'ячеслав Константиновський, Євген Дейдей, які голосували за моє затримання, арешт, вони на другий день приїхали в суд мене підтримувати. А уже за тиждень 98 депутатів парламенту, це, до речі, рекорд, підписали поруки на те, щоб я був звільнений. Серед 98 депутатів, більшість тих, хто голосували, і представники абсолютно всіх фракцій і груп українського парламенту. Тому, знаєте, як шок цей минув, облуда там за чий спала, і це. Мене часто питають, чи я буду мститись за цей випадок. Я пробачив усіх, я віруюча людина. Я перехрестився і пішов далі. Я знаю, як все відбувалося, як все планувалося. Я на 1000% знаю, що це була політична розправа через мою позицію по особливому статусу Донбаса і нашому протистоянню 31 серпня в парламенті того ж року. Але я ще раз кажу, я християнин. І я перегорнув ту сторінку, пробачивши всіх.
дана ситуація, ви сказали, пішли далі. А оті перші два арешти, це була, ну, не помста? Чи теж помста? Перший арешт, 95-й рік, це був наслідок того, що я, молодий член ОНСО, приймав участь в похованні Святішого Патріарха Київської і всієї Руси України Володимира. Це були перші заворушення і зіткнення з Беркутом, після чого нас, відповідно, переслідували, і відбулося моє затримання, судовий процес, відповідно, рік ув'язнення, не відбув я рік. Тодішні народні депутати Юрій Тима, Олег Вітович, вони підтримали мене, вступились, і за півроку я був звільнений. Ну, те, що другий арешт політичний, тут навіть ні в кого сумнівів немає. Зараз ця справа в Європейському суді з прав людини. Я маю на увазі так звану справу васильківських терористів. Ці 2,5 роки ув'язнення, вони не пройшли даремно. Це була величезна школа, величезне випробування, незаконне рішення суду, яке скасоване рішенням апеляційного суду, яке вже давно вступило в силу. Отут є один момент. Отут я намагаюся вже третій рік, перебуваючи в парламенті, покарати суддю. І покарати не посадивши, а позбавивши статусу судді. Адже суддя... За неправомірне затримання? Суддя виніс вирок навіть, який скасований апеляційним судом, який абсолютно незаконний, який базується на сфальшованих абсолютно даних. Вдумайтесь, пам'ятник Леніну в Борисполі, в підриві якого нас звинувачували, підготуванні до підриву якого нас звинувачували, був демонтований за 2 місяці до цього. Це абсурд, навіть об'єкта не було, розумієте? І що відбувається? Чому я не вірю в так звану судову реформу? Парламент звільнив суддю Юрія Бурбелу. Постанова парламенту про звільнення судді. Він пішов у Верховний суд і повернув собі суддівство. І зараз далі судить. Про яке відновлення справедливості в країні може йти мова, коли людина виносила завідомо неправосудні рішення, і це встановлено судом. І зараз це буде встановлено Європейським судом з прав людини. Але ж тоді, коли ви були в Лук'янівському СІЗО, ви не просто перебували, а ви, як кажуть, умудрилися навіть балотуватися у мери. Щоправда, тоді Києва чи Василькова? Василькова. Василькова. Хто вас тоді підтримував, пане Ігорю? І чи це був лише політичний піар? Ну, я вам скажу так. Я приймав участь тоді в виборах народних депутатів України. До речі, перебуваючи в СІЗО, зайняти 5-те місце – це не так уже й погано. Скажу так, ми вели політичну боротьбу від першого дня затримання до останнього дня звільнення. Мене переслідували в СІЗО за те, що я писав на Фейсбуці, за те, що я публікував свої статті, за те, що я телефонував всі... У газеті, яку ви очолювали? І «Вечірній Васильків»? І в газеті, і в інтернеті, і на Фейсбук-сторінці, і різні видання. Якщо ви переглянете, наприклад, стрічку подій Революції Гідності, там деяка інформація поширювалася від Ігоря Мосійчука, який знаходився в Лук'янівському СІЗО. Мене звозили з Лук'янівського СІЗО в Березанську колонію суворого режиму, в Білоцерківську колонію суворого режиму з однією єдиною метою – позбавити можливості зв'язку. Я все рівно це переборював, мені допомагали це робити, і як результат я постійно був на зв'язку. Був навіть випадок, коли почались події після нашого суду, новий виток революції почався після несправедливого вироку нами подій під Києво-Святошинським судом, коли ще і Луценка побили потім, уже після вироку нам. І потім почалось події на Грушевську. І приходить полковник СБУ до мене, до камери,
І каже, ну він так представився, я ж не знаю, хто він, що всі ваші розмови зафіксовані з терористами на Грушевську і так далі, ви маєте дати покази, інакше будете засуджені пожиттєво. Я кажу, ви вже і так мене незаконно засудили до 6 років, окреме провадження ще вивели, і так збираєтесь, я помру тут швидше, враховуючи тодішню мою вагу і так далі. От, тому були такі моменти дуже, ну, серйозні. А от ви сказали про вашу тодішню вагу. Це скільки було? Ви були такі, ну, справді, один із найпотужніших. 206 кілограмів. 206 кілограмів, наразі зараз 90-91, от поправився на кілограм 92, зараз дружина дуже задоволена, що поправився. Задоволена? Так. Так ви щодня стаєте на ваги? Так. Контролюєте? Так. Свою вагу. Але ж, знову ж таки, повертаючись до цих політичних процесів, у той період, був період у вашому житті, коли ви встигли балотуватися на мера Києва. Це що, знову ж таки був політичний піар? Ви взагалі займалися самооцінкою? Тому що Київ – це потужне місто. Ну, треба розумітися в управлінні його, ну, в господарстві. Дивіться, я вам скажу, що мабуть… І потім все ж таки ви зняли свою кандидатуру. Дивіться, я… Не дійшли до перегонів, я так? Скажу, да, я скажу правдиво, як є. Мабуть, у нашій партії я один з тих, хто дуже серйозно розбирається в місцевому самоврядуванні. Адже… Ви ж були депутатом Васильківської міської ради. І Київської міської ради. І Київської міської. Адже, крім того, що я був депутатом, я був майже 8 років радником Васильківського міського голови, який на той час був Сергій Ващенко, це мій товариш. І я дуже добре знаю і комунальне господарство, як цим займатися, як цим управляти і тому подібне. Звичайно, Київ не Васильків, але досвід все-таки є. Щодо того балотування, розумієте, моїм арештом, крім того, що дискредитувати політичну силу і помста за позицію, хотіли збити нас на місцевих виборах. І в Києві, до речі, це вдалося. І ми намагались, були в пошуку формату участі в місцевих виборах в Києві. І було прийнято рішення висунути мене кандидатом на посаду Київського міського голови. Потім я через адвокатів мав спілкування з лідером партії і з Андрієм Лозовим, який тоді був куратором, ну, Києва як народний депутат. І я пояснив, що я не зможу дати того результату, який необхідний партії, я не зможу повноцінно прийняти участь у виборчій кампанії. І це може завдати більше шкоди, і тоді було прийнято рішення про те, щоб знятися. Але я вам скажу, я не виключаю того, що я можу приймати участь, якщо не на мера Києва, то очолювати будь-яке місто чи будь-які регіони, приймати в цьому участь. Для мене це близьке, як я вже казав, і найголовніше, я маю досвід. Я маю досвід роботи в місцевих радах і в місцевих адміністраціях. І маєте досвід роботи в журналістиці. Ми з вами колеги. Так. І свій життєпис ви починали саме з журналістики. Так, і Вікіпедія вас подає, що український журналіст і далі вже політик, все так, решта. От ваше перше робоче місце в журналістиці. Значить, я вам скажу. Це газета «Поклик», яка виходила в моїх рідних Лубнах в 90-х роках. Це щотижнева газета була, районна, альтернатива на довладної. От. Потім відроджував першу україномовну газету «Хлібороб» також. Це загально. Це теж на Полтавщині? Ну, це на Полтавщині, вона там і з'явилась в 1905 році, але це була вже загальноукраїнська газета. До речі, от сижу у вас в студії, от ваші оператори кажуть, ну, застаріле обладнання, все. А я пам'ятаю, як на початку 90-х на місцевому телебаченні в Лубнах
десь приблизно таких же, а може й гірших умовах знімались перші програми, в яких я брав участь. Потім співпрацював з Царство Небесне Олексієм Починком на Радіо Свобода, досить частим гостем, експертом там був. Потім займався, був головним редактором газети «Вечірні Васильків», яка була досить успішним проєктом місцевим. А ваші журналістські розслідування? Ну, їх була маса, мали великий резонанс і доходили до центральної преси, до правоохоронних органів, які мали, які не мали, тут же ж, це ж журналістика. І зараз багато хто звертається до мене по консультації. Я довгий час мав незакінчену вищу освіту. Після обрання в парламент я все-таки закінчив освіту, отримав журналістський фах. Але де? В якому виші? У Львівському університеті бізнесу і права. І зараз навчаюсь, хочу отримати другу вищу освіту, але, мабуть, зі Львова буду переводитись в Шевченка, тому що все-таки напряжно з такими графіками, як у мене, ну, їздити ще і у Львів на семінари. Хочу отримати юридичну освіту. Ну, тоді вам буде вже зовсім комфортно у вашому середовищі, в середовищі сім'ї з вашою дружиною юристкою. Не тільки сім'ї, я працюю в правоохоронному комітеті. Ви сказали, незакінчена вища освіта. Що стало на заводі? Довгий час було. Да. Політична боротьба, громадська діяльність, потім все-таки діти, все-таки, знаєте як. У мене по життю було так, коли в мене народжувались діти, я на певний, особливо син, я на певний час відходив від політичної діяльності, займався там, ну, дитиною. А от коли донька народилась, також там рік чи два тільки працював, як кажуть, на родину. От. А я думала, що для вас політика понад усе, а ви, виявляється, ще й турботливий сім'янин, батько. Для мене понад усе... Я думала, що ви живете лише політикою. Для мене понад усе родина, тому що родина є основою України. І коли ми кажемо «Україна понад усе», то ми розуміємо в розумінні України широке розуміння, в тому числі кожна наша родина. Ви сказали, перше робоче місце – це була газета «Поклик». Тож журналістику ви пішли за покликом серця? Ну, однозначно, я і зараз люблю писати, і всі, хто слідкує за моїм фейсбуком, то це мої особисті дописи, і багато людей зі мною в коментарях переписуються і тому подібне. Я люблю писати, часу мало. Відомий факт із вашої автобіографії – ви зробили татуювання. Так, ось. На руці, тризуба, це ще тоді, коли служили в радянській армії. Так, що, за що й постраждали? Та, ну, як постраждав, це не можна сказати, що постраждав. Так, дивіться, як все відбувалося. Це був 90-й рік. Я служив на Далекому Сході, в Амурській області. Нас було 6 чи 7 українців всього. Всі інші були або росіяни, або представники азійських тодішніх республік Радянського Союзу. Росіяни носили триколори на той час уже. А ми брали значки комсомольські, стирали профіль Леніна на наждаку і фарбували в синьо-жовтий колір. З нас їх зривали. Ну і я тоді взяв і вибив цей тризубець, за що отримав 10 діб гауптвахт. Я знову ж таки хотіла на хвильку повернутися до попередньої нашої теми. Ви батько двох дітей, маєте сина і доньку. А поповнення у вашій новій, молодій сім'ї планується? Ми ну, зізнайтеся, в нас все ж таки відкровення. Ми працюємо над цим. А як складаються ваші стосунки, до речі, з тещою? Тому що, знаєте, як у нас шикарно. Українські тещі, вони іноді люблять ставити в рамки своїх шикарно. Дітів. Не дарма ж ходять анекдоти. Шикарно. Я пишаюся своєю одеською тещою. Вона дуже потужна жінка, вона протягом останніх десятиліть керує одним з найпотужніших
підприємств легкій промисловості України. Вона спочатку головним інженером була, зараз являється директором. Спочатку фабрики імені Воровського в Одесі. А зараз це відомий бренд Gregory Arbert, вона керівник виробництва на цьому підприємстві. Дуже потужна і мудра жінка. А до речі, холодець смачніших того, то і ви чи ваша теща? Ми вдвох. Ми вдвох. Смачніше. Тому що десь читала, що ви непоганий кулінар. Ну, я дуже рідко готую, але вмію готувати. А що саме? Багато що. І той же холодець, і плов, і блюда з м'яса, риби і тому подібне. Це тоді, коли є бажання, коли є натхнення в чоловіка. Коли є час. І час головне. Найголовніший час. Десь зустрічали інформацію, що на своє весілля ви запрошували і Віктора Ющенка, і голову Верховної Ради Андрія Парубія. Хто є ваші кумири? Ну, і що вас поєднує з Віктором Ющенком? Ну, дивіться. Ви товаришуєте? Дивіться, в мене нормальні дружні стосунки з президентом Віктором Ющенком. Я вільно обговорюю з ним багато політичних тем. До речі, я не вважаю його кумиром і вказую в тому числі на помилки його, але й багато мудрості в нього. Не можна ж однозначно судити про те саме. Андрія Парубія я знаю більше 25 років, тому ну, тут взагалі питань нема. Знову ж таки, для мене в політиці немає кумирів. Якщо є, в мене є стандарти політиків минулого, будемо казати. В сучасному в мене є лідер. В сучасному в мене є лідер політичної сили, до якої я належу. Я його шаную і з ним працюю, і вважаю його одним з найпотужніших політичних лідерів сьогодення. Але для мене стандарти – це, наприклад, Уінстон Черчилль, як би це не звучало, Деголь, Муссоліні, як би не звучало, це генерал Франко. Я неоднозначний в своїх поглядах. Наприклад, я вважаю, що якби Муссоліні не вступив в союз з Гітлером і не вв'язався в Другу світову війну, то він, так як і генерал Франко, в Іспанії правив би ще довгий-довгий час. Його найбільшою помилкою була участь в війні на боці Гітлера. Ну, а з цих відомих політиків, кого я назвала і кого не назвала, хто був на вашому весіллі? Віктор Андрійович заїжджав, Андрій Хворів Парубій тоді, багато колег був народних депутатів. Олег Валерійович Ляшко станцював з тещою і заспівав «Чорнобривці посіяла мати». От. І водила мене у поля, край села. І вдома руками, і в дорогу далеку, ти мене на зорі проваджала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку, ти мене. Багато було друзів. Друзів, з якими я з 90-х ще, старих хунцовців, ну, багато різних людей, бійців добровольчих батальйонів, до 200 чоловік. Гучне весілля було? Ну, нормально. А Андрій Лозовий, він належить до тих ваших, скажімо, наймолодших друзів? Він належить до моїх наймолодших, але, мабуть, найвірніших друзів. Я недаремно називаю його братом. Він був і свідком у вас? Він був, в мене було 4 свідка. Він був свідком, Марк Гресь був свідком, це відомий кінорежисер і митець. Дмитро Лінько, мій колега, також був свідком. І Олексій Кошевець, це
боєць батальйону «Свята Марія», доброволець, який пройшов війну також. Пане Ігорю, от все ваше життя, хоч ви молодий політик ще, але все ваше життя пов'язано з політикою, це постійна боротьба. Це в'язниця, це арешти, це відстоювання яких інтересів, це спалювання портрету Кадирова. Ну, цих фактів можна було назвати безліч. Як ваші батьки це переживають? Які поради вони вам дають? Ви до них дослухаєтесь? І, до речі, хто ваші батьки? Тому що, ну, в Вікіпедії інформація, що ви з родини української інтелігенції. Ну, моя мама була медиком Царства Її Небесне. На жаль, вона померла на початку 2000-х внаслідок тяжкої хвороби. В неї був сильний цукровий діабет і відмовили нирки, і, на жаль, врятувати ми її не змогли. Моя мама була віруючою дуже людиною. Вона разом зі мною, до речі, ще задовго до обрання там, ми сприяли будівництву першої української церкви у Лубнах, активно входили в громаду, вона віруючою людиною дуже була, виховувала так мене. Батько, слава Богу, живий. Він інженерно-технічний працівник був, потім очолював і працював в галузях лісового господарства і тому подібне. В нашій родині завжди був культ книги. Дуже багато читали, дуже багато історичних книг. Мій дідусь дружив з відомим українським письменником, істориком Володимиром Кириловичем Маликом. Він водив мене в гості до нього. Там я прочитав перші книги з історії козацтва. Мій дідусь навчив мене читати польською мовою, так як він наполовину поляком був і вільно нею володів, а у Малика були книжки Сінкевича, наприклад, в оригіналі, які на той час в Радянському Союзі, ну, не було перекладу, не продавалось вільно. Це однозначно вплинуло на моє становлення як громадянина, як політика, як людини, на мої переконання. Моя бабуся, також медпрацівник Царства Небесне, яка пережила голод, пережила війну, окупацію, за дідом їхала в Польщу. Дід забороняв, до речі, українською мовою їй там розмовляти по причині того, що відношення поляків до українців було на той час дуже неоднозначне. От. Але, власне, от ці такі всі моменти, вони і стали тим паростком, який потім мені вирос. Ви нещодавно сказали таку вікопомну фразу після виступу вашого лідера Олега Ляшка у Верховній Раді. Ви сказали, що я побачив президента. От мені здалося, що у вас проглядається якийсь дар ясновидячого. Поясніть. Ну, цю, дивіться, ситуацію дивіться, для наших телеглядачів і, зокрема, для мене. Насправді, за ці роки роботи з Олегом Валерійовичем Ляшком я побачив глибину його поглядів, переконань. Я побачив в ньому державного мужа, а не просто політика. Я побачив концепцію, яка на моє переконання, яку він сповідує, яка на моє переконання буде сприяти відродженню України і перетворення на потужну державу. І так я це сказав. Щодо ясновидіння, ну, в принципі, трохи є таке. Свого часу, перебуваючи в СІЗО СБУ за крайнім арештом, мені приснився сон, що по коридору цієї в'язниці везуть Геннадія Корбана. Мене привезли на суд, прийшов Корбан мене підтримати, я йому кажу: «Гена, мені такий сон приснився». Він каже: «Ну, сплюнь тричі,
Ну і як всі знають, через деякий час його дійсно повели цими коридорами. Ну, бачите, я справді... Коли я прийшов підтримати його вже на його суди, то він каже, ну що, Касандра, ти наша? От бачите, з мого боку це був жарт. От ви кажете про лідера, свої бачення в ньому, свої характеристики, але давайте будемо відвертими, що люди іноді помічають інші риси. Це підігрівання владі. Ну, послухайте, насправді існує два моменти. Чим відрізняється політик від державного діяча? Тим, що політик керується бажанням отримати рейтинги, а державний діяч керується інтересами держави. Так от, Олег Валерійович вже переріс політика, він є державний діяч. І коли те чи інше питання серйозно впливає на державу і впливає на інтереси держави, то він займає таку позицію, будь вона популярна чи будь вона непопулярна, співпадає вона з позицією влади чи різко проти влади. Ті, хто так говорить про підігравання владі, хай не забувають, що саме наша фракція зупинила протягування в парламенті особливого статусу для Донбаса, спроб продати українську землю і так далі, і так далі, і так далі. І ми є і були, і залишаємося послідовними опонентами політики президента Порошенка. Але коли мова йде про оборонні закони, коли мова йде про те, щоб підтримати пенсійну реформу, яка дає українцям підвищення пенсій, то голосувати проти підвищення пенсій можуть тільки ідіоти. Тобто у майбутньому, наскільки я зрозуміла, що ви і надалі будете сповідувати ці політичні принципи вашої політичної сили. Ми в опозиції до президента Порошенка, до правлячої коаліції, до уряду, але ми не в опозиції до України. І ми ніколи не дозволимо собі заради рейтингів якихось політичних дивідендів виступити проти інтересів української нації і держави. А надалі в себе у великій політиці бачите? Чи буду я буду брати участь? Ну, я буду намагатись. Кінцеве рішення, звичайно, за партією і лідером. Ну і як же радикальна партія без одного з рупорів своєї політичної сили Ігоря Мосійчука? Дивіться, я чесно вам скажу наступне. Я докладу максимальних зусиль для обрання Олега Ляшка президентом України. Тому що я знаю, що це українець. Тому що я знаю, що це людина державник, тому що я знаю, що ця людина має чітку економічну програму, як зробити, дати українцям роботу, заробітну плату і гідний соціальний захист. Але я себе бачу на посаді генерального прокурора при президенті Олегу Ляшку, тому що я реально хочу навести порядок в країні і реально показати, що таке закон, справедливість, дякую права вам людини. За ваші відвертості. Бажаю успіхів, ну а час покаже. Дякую вам за те, що запросили. А нашим телечам хочу нагадати, що гостем сьогоднішнього ефіру, гостем програми «Откровення» був народний депутат України від радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Всього найкращого і, звісно, до наступної зустрічі.